тема моєї доповіді, ну, вона стосується і власне антропології Канта, і загальних якихось формостей стосовно цієї постаті в історії європейської і філософії цієї людини. Ми живемо в важкі часи, переживаємо складні зміни, які потребують від нас неабиякої мужності, сили духу. Часи, що вимагають від нас сміливості, вміння діяти всупереч наявним обставинам, коли, здається, відсутній будь-який вибір і ми приречені плестись у хвості подій. Ні, виклики часу, як ніколи, потребують від нас здатності діяти вільно, долаючи інерцію наявного буття, традицій, звичок, інертної практики нашого життя, владарювання. Час диктує діяти, спираючись на свободу, відчуття того, що ми вільні істоти, а не раби, які цілковито залежать від зовнішніх, не нав'язаних нам обставин. Час вимагає від нас стати тим, ким ми є, вільними людьми. Очевидь, це важко, це потребує великих зусиль і рішучості, але це, власне, і є базова вимога Іммануїла Канта. То хто ж такий Кант? Мабуть, немає освіченої сучасної людини, яка б не чула про цього філософа. Це не дивно з огляду на те, що європейська історія останніх 200 років важко уявити без постаті німецького філософа Іммануїла Канта. Якщо це здається комусь перебільшенням, то ми можемо сказати це дещо по-іншому. Європейська інтелектуальна історія без Канта, вочевидь, виглядала б зовсім по-іншому. Бо важко віднайти переконливі аргументи, які б дали змогу поставити під сумнів вплив кантівської думки на світову культуру. Цей вплив відчувається навіть у тих сферах культурного життя, які за формальними ознаками начебто ніяким чином не пов'язані і не мають нічого спільного з кенігсбергським філософом. Але чи можливо плідно розмірковувати про сучасне мистецтво, політику, релігію, науку, чи про людину, її свободу, гідність, моральність, право, не беручи до уваги кантівські аргументи. Наразі відповідь для мене є цілком очевидною. Будь-які розмисли на ці теми без кантівської присутності будуть неповними, збідними. Глибина і масштаб кантівської рефлексії виявилися такими продуктивними і дієвими, що, мабуть, є всі підстави стверджувати. Попри грандіозні зміни, інтелектуальні здобутки, що з'явилися після Канта, саме його ідеї значною мірою змінили наше сприйняття світу і людини. Тому можна погодитися із думкою одного з сучасних німецьких дослідників, що це Берг, який зазначав, що філософія Канта завжди була сучасною філософією. Не було часу, коли вона була б забутті, коли б нею нехтували чи дивились на неї як на щось другорядне. Вона завжди цінувалась майбутніми поколіннями, як контрольна точка і орієнтир, щодо якого власне мислення кожного повинно з'ясувати свої стосунки. І ця значущість з часом тільки зростала, причому не лише в середовищі так званої континентальної чи європейської філософії, а й в середовищі інших інтелектуальних традицій. Як зазначав той же Стольценберг, канцівська філософія в кінці ХХ століття стала вже явищем світовим, і з цим висновком важко не погодитися. Дійсно, за кількістю досліджень ця філософія посідає перші рядки в сучасних рейтингах. І це не дивно з урахуванням тієї обставини, що критичну філософію студують багатьма мовами світу. Існує десятки об'єднань дослідників кантівської філософії, кожна з яких має свої інституції, часописи, електронні сайти, видання тощо. Регулярно проводяться світові кантівські конгреси, семінари, круглі столи. Сучасне кантознавство давно вийшло за межі аматорських студій, більшість досліджень здійснюється на інституційному рівні. Тож кантівський доробок зовсім не нагадує артефактів минулих епох, місце яких в архіві чи в якомусь музейному зібранні. Кантівська спадщина не є тією коштовністю, якою можна насолоджуватись, інколи вивчати і досліджувати, але не варто нею користуватися, оскільки інтелектуальна сила і принада цього скарбу вже вся в минулому. До музею зазвичай потрапляють ті коштовності, які вже втратили життєвий смисл, а відтак набули статусу експонатів з єдино прийнятним способом свого існування у вигляді музейних артефактів. Таке відбувається тоді, коли артефакти вже не мають безпосереднього стосунку до нашого реального життя, оскільки не артикулюють наш досвід, а є
предметом естетичного споглядання, насолоди або ж об'єктом культурологічного дослідження. Коли йдеться про Канта і його інтелектуальні здобутки, то ми, вочевидь, маємо справу з принципово іншою ситуацією. Попри історичну дистанцію, що розділяє нас, а це вже не роки, не десятиліття, а вже кілька століть, це епохи, великі періоди історії, впродовж яких майже все докорінно змінилося. Людські уподобання, політична і духовна мапа світу. Попри все це, Кант не став музейним експонатом, а залишається нашим сучасником. І в цьому сенсі вивчення його спадщини свідчить не лише про нашу повагу до славного минулого європейської філософії, а й до те, що ми намагаємося в Канта і через Канта віднайти відповіді на важливі сучасні питання, які хвилюють кожного із нас. Тому, рухаючись у силовому полі кантівських ідей, його критичної філософії, як він її називав, ми дійсно долучаємося до цілком сучасного інтелектуального дискурсу. Це пов'язано з тим, що Кантова думка все ще спроможна допомогти нам у пошуках відповіді на ті питання, що нас хвилюють. І при цьому ми можемо бути певні, що ці відповіді будуть не тривіальні. Відтак нам видається зовсім не випадковим, що коли ми хочемо розібратися зі складними, доволі заплутаними питаннями, наприклад, що чи хто є людина, яка її природа, чи існують надійні методи її пізнання, ми звертаємося до кантівських ідей, ми вивчаємо його спадщину. Як зазначав американський сучасний автор Томас Рокбар, західна філософія рухається слідами, залишеними кантовими черевиками, які виявилися такими просторами, що в них без особливої тісняви розмістились більшість ідей сучасності. Цікаво, що розмах і значення кантівських ідей добре усвідомлювали вже його сучасники. З погляду сьогодення дивує те, з якою швидкістю впродовж 20 років всього кантівська філософія кинула виклик вельми впливовим європейським інтелектуальним течіям і спромоглася стати однією з провідних філософських доктрин своєї доби, не кажучи вже про наступні епохи. Кант, як ніхто, отримав ще за життя нечувану популярність, попри складність його власних філософських робіт. Згідно з дослідженнями сучасних фахівців, за життя Канта, за життя, це за 20 років, коли він став уже знаменитим, вийшло друком близько 2500 книжок і статей, де вивчались, аналізувались його ідеї. І це без інтернету і всіляких соціальних мереж. Кантівська філософія вражає своїм теоретичним обширом, розмаїттям, глибиною проблем, до яких німецький мислитель мав безпосередній стосунок, який ґрунтовно аналізував, чи вперше поставив перед наукою і філософською спільнотою. Важко уявити сучасні філософські пошуки без з'ясування підвалів пізнавальної діяльності, значення моральних імперативів для індивідуального і соціального життя, можливості формування об'єднаної Європи. У нього є роботи на цей рахунок. Витоків та мети історії, генези і функції людського зла в соціальному бутті, природи людини, її фізико-біологічних та моральних вимірів тощо. Концептуальна значущість цих проблем зберігає силу і дотепер. Щодо кантівської проблеми людини з боку сучасних дослідників, то її актуалізація, мабуть, зумовлена загальною антропологізацією філософської думки у ХХ столітті. Це, зрештою, уможливило значне розширення досліджень антропологічних поглядів кенігсбергського мислителя, оскільки поступово склалося розуміння того, що кантова людина не може бути доконечно вивчена засобами фізико-біологічної чи навіть філософської концептуалізації, оскільки всі ці підходи, попри значний теоретичний потенціал, все ж не дають змоги сформувати якусь універсальну доктрину щодо людини. Мабуть, саме це стимулює сучасних дослідників до вивчення кантового антропологічного дискурсу, оскільки це відкриває можливості поглянути на людину з різних концептуальних позицій, що нарешті відповідає духу сучасної філософії, яка відмовляється від пошуків якихось доконечних відповідей на складні питання. Антропологічне дослідження, безумовно, займається саме такими комплексними, невирішеними, власне кажучи, проблемами. Тож у своєму дослідженні ми порушили питання, яку, власне, антропологічну доктрину створив Кант. У своїх розмислах про людину Кант зіштовхується з тим, що ця проблема значно складніша, аніж це можна уявити, спираючись на якийсь один підхід до її розв'язання.
Ми дійшли в роботі своєї висновку, що антропологічний дискурс Канта потребує певної деструкції з тим, щоб виявити ті смислові конотації, які, можливо, не надто очевидні. Водночас саме вони допомагають розкрити погляди німецького мислителя на проблему людини. І в цьому контексті ми зіштовхнулися з певною концептуальною і методологічною складністю. Виявилося, що антропологічні ідеї німецького філософа не унаочнені у якомусь одному чи навіть кількох працях. Відтак, ні три його знаменитих критики, ні навіть пізній текст «Антропологія з прагматичного погляду», ні потужний трактат «Релігія у межах самого розуму», ні інші тексти цього філософа не дозволяють нам сформувати якусь однозначну відповідь на кантівське питання, що є людина. Ні одна з цих праць, ні всі вони разом не дають нам підстав стверджувати, що нарешті ми отримали жадану відповідь на це питання. Ситуація ще більше ускладнюється, якщо ми візьмемо до уваги фундаментальне кантівське розрізнення, це для нього вагоме, природи емпіричної, людської природи, та інтелігібільної, тобто надчуттєвої, умоглядної чи духовної природи, хоча Кант терміном «духовний» майже не послуговувався. Зв'язок між цими природами чи характерами людини є вельми проблематичний, оскільки ми ніколи не здатні цей зв'язок розкрити і пізнати. Людина, власне, і є ця таємна єдність, єдність вельми парадоксальна. Вона єднає ці природи нероздільно, водночас цю єдність ми не можемо вважати чимось наявним, гомогенним. При цьому не слід забувати ще про один вимір людини, до якого філософ привертає особливу увагу – схильність людини до зла. Кант навіть визначає це укорінення з природи людини в радикальному злі. Ці протестантські, лютеранські мотиви особливо відчутні філософії релігії німецького мислителя. І це також один із вимірів людської природи, з яким, вважає Кант, слід рахуватись не лише в релігійних питаннях, а й в моральному, соціальному, політичному житті. Такий дещо похмурий погляд на людину викликав подив сучасників, наприклад, Гьоте і Шилер у своєму листуванні зазначали, що вчення Канта про зло принижує людину. І все ж, попри всі можливі перестороги, Кант вважав, що вчення про зло є одним з центральних елементів розуміння людини. Елементів, що не послаблює, а навпаки посилює моральний вимір людини, скільки потребує від кожного з нас зусиль, щоб здолати власну схильність до зла, задля того, щоб піднятися на рівні моральних вимог, стати людиною. Це не відбувається автоматично, оскільки це потребує від кожного внутрішньої боротьби з власними вадами і пороками, що притаманні кожній людині. І тим вагомішою є наша перемога над всіма нашими негараздами, тим ціннішою є людська добра воля, базовий термін Канта. Добра воля можлива лише за умов свободи. Відома теза Канта. Свобода не має ціни, вона має гідність. Дуже влучно характеризує кантівську позицію щодо безумовної значущості свободи. Але саме ця безумовність свободи уможливлює не лише моральний вибір, а й можливість неморального вибору, і зрештою можливість антиморальних дій. Свобода уможливлює нашу свободу, яка може набувати жахливих рис, нечуваної жорстокості, до якої може вдатися лише людина, ніяка тварина на це не здатна. Якщо вона свідомо відкидає будь-які моральні приписи і діє на основі максимуму, я так хочу, я це можу, це і є мій обов'язок. Однак ці жахливі вчинки свідчать про вільний вибір людини і стратегії своєї поведінки. За Кантом людина, що вчиняє ганебно, не може на своє виправдання казати, що її щось штовхало до таких поганих вчинків. Як то кажуть, біс опутав. Кант відкидав такі пояснення, як фальшиві, нечесні, бо насправді все, що вчиняє людина, це її власний вибір. Лише за умов, що людина сама вибирає, що і як її робити, вона несе моральну і правову відповідальність. Кант також вважав, що зло притаманне людині на всіх етапах історії, а не є надбанням лише цивілізаційного етапу розвитку людства, як, наприклад, це вважав Руссо. Тож за будь-яких історичних і політичних передумов зло викорінити неможливо, хоча до цього треба прагнути. І це прагнення повинно стати метою історії, безкінечним завданням для людського роду. Засобами для реалізації такої мети повинні стати правові
і міжнародно-правові механізми поступового удосконалення громадсько-політичного устрою з метою встановлення такого правового порядку, таких унормованих суспільних відносин, які мали безумовну силу щодо егоїзму кожного індивіда, але при цьому безумовно забезпечували б свободу кожної людини. Співвідношення свободи та права для Канта є центральною проблемою і не лише правовою, а й антропологічною. Так він пише: закон і свобода, що її обмежує, два стрижні, навколо яких обертається громадянське законодавство. Однак для того, щоб закон був дієвим, а не декларативним, до нього необхідно долучити дещо середнє, а саме владу, котра у поєднанні зі свободою і законом забезпечує усіх цим принципом. Ну і там, відповідно, він розглядав різні модальності співвідношення закону і влади. Ну, наприклад, така модальність. Закон і свобода без влади – це анархія. Закон і влада без свободи – це деспотизм. Влада без свободи і закону – це варварство. Влада зі свободою і законом – це республіка. Як бачимо, всі ці комбінації імпліцитно передбачають певні антропологічні характеристики людини, з якими слід рахуватися кожному, хто намагається впорядкувати соціальне життя. Водночас поступове вдосконалення громадсько-правового стану веде до удосконалення людської природи, яка, на думку Канта, не є чимось завершеним і досконалим, оскільки такий, це є метою безкінечного удосконалення. То чи передбачає кантівське філософування можливість редукції різних варіантів розуміння людини до якоїсь однієї, так би мовити, єдине правильної теорії про людську природу? Це запитання має особливий сенс з огляду на так званий антропологічний поворот, який начебто відбувся у мислителя в 1790-х роках. Хоча те, що відбувся такий поворот, не підтверджується уважним аналізом текстів самого філософа. Водночас Канта дійсно цікава проблема, за яких психологічних, антропологічних умов людина здатна діяти морально чи аморально, неморально. Тобто, чи впливають ці умови психологічні, антропологічні на її здатність діяти в моральному сенсі, чи не в моральному сенсі, а в моральному сенсі. Тобто філософа цікавило, що в емпіричній природі людини допомагає, а що, можливо, стоїть на припоні морального образу мислення і вільному моральному вибору. Зокрема, чи може релігія сама по собі забезпечити моральні чесноти людини? Чи може навпаки релігія має для людини сенс лише як функція моральної свідомості? Відтак, як є, вона є цінністю релігії, що залежить від моралі, її одним із постулатів, це точка зору Канта. Вона викликає багато дискусій і в православних, і в каталіцьких філософів, і в богословів. І раніше, і зараз. Ми вважаємо, що кантівське філософування не передбачає дослідження природи людини, обмежуючись якимось одним концептуальним рівнем – етичним, емпіричним, моральним, релігійним, космополітичним, і такий рівень розуміння людини у Канта є. Це означає, що майже неможливо окреслити базовий рівень, який би виконував функцію визначального для всіх можливих рівнів і вимірів дослідження проблеми людини. Отже, ми не повинні редукувати певну стратегію дослідження до тих методологічних принципів і підходів, які виявляють свою ефективність в рамках дослідження лише певних вимірів людини, однак не працюють ефективно, якщо ми їх застосовуємо до інших аспектів розуміння людської природи. Крім того, це означає, що ми позбавлені можливості претендувати на створення якоїсь ширшої, так званої синтетичної картини людини, в межах якої ми могли б органічно поєднати різні рівні і різні виміри дослідження людини. Таке розуміння кантівської думки, з моєї точки зору, є продуктивним насамперед своїми методологічними можливостями. Наші розробки цієї теми, які ми здійснили в монографії, протягом тривалого часу вчились у розробці так званих концептуальних моделей, які ми створили задля об'ємного розуміння кантівського дискурсу про природу людини. Ці моделі потрібно розглядати як певні конструктивні засоби, створені задля висвітлення питання про витоки і особливості кантівської антропології у широкому сенсі.
Тобто у сенсі залучення до розділу не лише тих праць, що мають начебто стосунок до антропології, у Канта є такі, а й ширше коло текстів, що зрештою уможливлює вести мову про антропологічний дискурс німецького філософа, як от про цю антропологію в широкому сенсі. Характерною особливістю кантовського філософування було занурення у тогочасній дискусії. До речі, хочу зазначити, що епоха, кантівська епоха, Німеччина була роздроблена, вона об'єднувалася мовою, культурою, вона була надзвичайно інтелектуально-комунікативно насичена. Це просто щось вражаюче, коли я досліджував ці речі, яка кількість часописів, журналів, які виникали, зникали, інтелектуальних, літературних, популярних, складних журналів виникали, зникали, це вражаючі цифри. Це десятки. Тобто, власне кажучи, епоха Канта – це епоха публічного розуму. На що, до речі, Мішель Фуко в своїх дослідженнях Канта, в нього і такі є роботи, він з цього, власне кажучи, починав, він на це дуже-дуже звертає увагу. Кант жив у колі оцієї публічного дискурсу, публічного розуму, він змушений був на це реагувати. Кілька знаменитих праць, статей його дуже знаменитих, ну от так, що таке просвітництво, модна стаття, про неї почали багато писати, коли Мішель Фуко на це звернув. Але вона з'явилася, тому що він змушений був відреагувати на одну репліку, ремарку одного з дописувачів газети. І цей дописувач з Кантом зустрічався і неправильно виклав в газеті. Це неважлива була газета, думку Канта. Він змушений був відреагувати не публічно. Не те, що там в листі з'ясувати стосунки, ні, публічно. Він надрукував статтю. І ця стаття стала дуже вагомою з точки зору антропології і філософії, так говорити, історії. Такі ситуації в німецькому інтелектуальному колі другої половини 18 століття було безліч. Низка дискусій, які ми зараз знаємо по текстам. До речі, що таке просвітництво, це до Канта звернувся часопис, який на це питання відповів. І такі звернення часопис зробив ще до 20 інтелектуалів. І вони відповіли кожен на свій лад і повинні, так би мовити, на це питання, що таке просвітництво. Розумієте? Тобто це те, що ми, про що ми можемо лише мріяти. Це 18 століття, без інтернетів, всяких і всіляких. Тобто грандіозність інтелектуальна. Ну і німецька мова. Хочу зазначити, що якщо на початку 18 століття німецька мова, вона не мала якогось такого інтелектуального розповсюдження. Всі освічені люди спілкувалися французькою мовою, ну, науковці латиною, то з часом ця ситуація змінюється. Ну, от, якщо Христиан Вольф ще викладав основні свої курси латинською мовою, то Кант уже в другій половині не викладав німецькою мовою. Хоча підручники, які роздавали студентам, треба було викладати курси, студентам рекомендувати якийсь підручник, це було міністерським, були латинці. Кант викладає німецькою, а підручники латинською. Це нікого не дивувало, але викладання йшло німецькою мовою. І німецька мова отримала потужний свій, так би мовити, розвиток. І тут є романи, п'єси, есеї різноманітні. За кількістю романів, ну, є статистика, до речі, історики літератури про це підрахували. Якщо в 50-му році, 750-му році вийшло на загал десь 50 з гаком німецькомовних романів, то в епоху Канта вже в 1790-х 1650. Тобто по експоненті зростання фантастичне. Німецька мова вже в кінці 18-го ніхто не ставив під сумнів, чи здатна вона займатися цією мовою, людина може займатися наукою, на що ще зважав Лейбниц. В юнацькі роки німецька мова, вона недолуга, ще не можна займатися. Потім також він змінив свою точку зору. Тому оці дискурси, дискусії, які вирували в інтелектуальних колах Німеччини, попри розірваність самої країни на частини, вони вражають. І вони детермінували тематику і проблематику, яка досліджувалася, яка обговорювалася, яка дискутувалася на різних рівнях. Важливий рівень був, до речі, популярний рівень. В Німеччині в роки Канта виникає течія, так звана популярна філософія. Ну, вона тому, що вона популярна, і тому, що там треба було заторкати важливі теми, актуальні, цікаві теми, приємною мовою все це викладати. Але це була філософія, це були антропологічні розвитки, історичні розвитки.
Тобто інтенсивність квадратного метра інтелектуального життя в Німеччині Кукканта – це просто фантастично по своїй силі, по своєму враженню. І тоді зрозуміло, звідки з'явився Кант. Тому що коли просто так читаєш, ти не зрозуміло, як можливо в якомусь Кенігсбергі, якась Прусія. Кенігсберг – це на очі. Фрідрих ІІ, до речі, імператор Фрідрих ІІ, дуже вагомий, він відмінив цензуру. Історики сучасної філософії пишуть, що неможливо уявити появу Канта не за межами Фрідриха ІІ, тобто з цього короля, який ліберальні настанови давав. Коли він відвідав Кенігсбергський університет, він пожартував: о, це наш майже сибірський університет. Тобто це було на очі. І не дивлячись на це, Кант відчував ту інтелектуальну комунікацію, ці дискурсивні ситуації, які весь час вирували в німецьких інтелектуальних колах, і це дійсно генерувало проблематику, тематику, навколо якої крутилася безліч інтелектуалів різного рівня. І от Кант виявився один із найбільш вдалих, так би мовити, по своїй, так би мовити, креативності. Тому от я застосовую цю методологію концептуальних моделей для того, щоб показати різні рівні кантівського розуміння антропології, які не редукуються один до одного. Неможливо редукувати кантівське розуміння людини на рівні, там, скажімо, сучасною мовою, тоді цього терміну не було, фізичної антропології, де ми займаємося кантівською роботою, що таке людина з точки зору її тіла, як конституюється тіло, як людське тіло залежить від чого? Від фізики, від механіки, від гравітації. От, як гравітаційна константа впливає на тіло. Олег Євгенович, що таке раса? Друга половина 18 століття в Європі постає расова проблема. Не в політичному цьому ганебному сенсі, а як наукова тема. Виникають перші великі системи класифікації флори і фауни. Ну, грандіозна класифікація, якою з деякими змінами зараз це класифікація Карла Ліне. Грандіозна багатотомна класифікація. Але були інші. У Бюфона була, у Боне. Тобто флора і фауна, вона певним чином класифікується. Місце людини. І зрештою Ліне дає, розміщує людину там, де ми і зараз знаходимося. От, що це ми там до роду савців, до підвиду приматів. От, і там все-таки інше, до підвидів іще Homo, іще Homo sapiens sapiens, там в нього іще складна. І там Ліне дає класифікацію людського виду, цього Homo sapiens sapiens, подвійно розуміло, за расовими ознаками. Тема рас, расових досліджень, вона стає актуальною з наукової точки зору. Повторюю, ніякої політики. Це все виникає вже в 19-му. Століття під впливом там Кароса, Гобіно і, звичайно, Чемберлена, який, власне кажучи, починає все це змальовувати арійську расу і все таке інше. Це ще до Гітлера, і це в 19-му. Расизм виникає як течія в кінці 19-го століття. Гітлер в цьому сенсі нічого такого особливого не виявив. Але ця проблема крутиться в науковому середовищі, до неї долучається Кант. У нього є кілька робіт, от такі рівні. Але моральна складова людини, вона не зводиться до біології. Це інший вимір людини. І як тут бути? То за яких обставин я можу бути моральним чи неморальним? Тобто оці всі проблеми, вони вельми сучасні. Кант дає дискурс і концептуальну мову, яка з моєї точки зору, це не лише моя точка зору, вельми сучасна. Це не архаїка, це не 18-те, це 21-те століття. Ну і ще одна загалом. Ремарка – це стосовно ще одного методологічного принципу, який я застосовую, це концептуальні моделі і констеляції. Тобто я хотів подолати оцю традиційну схему залежності, що на Канта впливав Іванов, Петров, Сідоров, впливи якісь і все таке інше. Тобто це була схема, вона звичайна, її всі добре знають. Виявляється, що це не можна. Великого інтелектуала ми не можемо зрозуміти, якщо будемо лише реагувати, що на нього впливало. От констеляція – це збіг обставин, це певні сингулярності, де є щось необхідне і випадкове, в околі яких опиняються інтелектуали.
От Кант опинився в околі певних оцього сингулярностей. Це Кенігсберг, Кенігсбергський університет. До речі, людина, яка за межі Кенігсбергського університету не виїжджала. Ну, ви знаєте, біографія Канта по минутам розписана. Дослідники виявили, що максимум в молоді роки, куди він, 120 кілометрів від Кенігсберга. Тобто все крутилося там. Він формувався там. Він формувався в п'єтістській своїй сім'ї. І найголовніше, за допомогою мецената він опинився в колегії, де отримав, як ми кажемо, нормальну середню освіту, знання латини і трохи французької мови. І опинився в університеті, в Кенігсбергському університеті, де вже домінувала лейбніцівсько-вольфівська філософія. Ну, скажімо так, філософія. Оце була перша потужна констеляція. Він впинився у водовороті саме цієї філософії. Вона з нього зробила інтелектуала. І все своє життя, особливо в період критичного філософування, він намагався здолати і подолати, розірвати пута залежності від цієї філософії. Але він зрозумів, що він від неї залежить лише тоді, коли він почав критично рефлексувати стосовно можливості цієї філософії. А спочатку, як констеляція, він її освоїв в університеті. І добре послухає. Метод констеляції. Я виокремлюю в своїй монографії таких три констеляції, збіг обставин, таких почерк сингулярних, топосів чи хронотопів, тому що тут і місце має значення, і час. Це вольфівська філософія, це філософія Лейбніца в меншій мірі. Тому що, як не дивно, лейбніцьку філософію знали гірше, ніж філософію Вольфа. Вона була менш Лейбніц просто друкувався. І Ньютон, безперечно, Ісаак чи Айзек Ньютон – це та сингулярність, без якої, ми зрозуміти, філософію не лише погляди Канта на природу, а він з цього, власне, починав, а філософування зрозуміти ми не можемо. Тому ці всі моменти я в монографії, звичайно, досліджую. Мабуть, щось вдалося, можливо, щось не зовсім, і завершаючи так, як все-таки, чи відповідає сучасним задатам, це ж в плині часу, кантівське філософування, зокрема його погляд на людину, чи з впливом часу кантівські ідеї не схибили на мені в цій історії. Хочу зазначити, що кантівська філософія, зокрема його антропологічні ідеї, зацікавила мене не стільки своїми історичними конотаціям, хоча я змушений був зайти в цю історію, копатися в цих текстах і таке інше. А скільки можливості віднайти в відповіді на цілком сучасні питання, теоретичні питання, яким чином людина конститує спільний світ, попри своє усамітнення. У Канта ще такий досить похмурий погляд на людину, радикально зла, схильна до усамітнення. Спілкуватися людина не хоче, вона схильна до усамітнення, вона змушена це робити. Він видумує такий палеотип такий, комунікативна некомунікабельність, як характерна риса людини. В силу цього і вад людських, людина існує в досить антагоністичному суспільстві. Термін антагонізм не Маркс видав. Цей термін ми зустрічаємо у Канта. Історія складається із антагонізму. І це подолати неможливо. Чому право? Чому в нього ідея виникає об'єднаної Європи? В нього є трактат про вічний мир 1795 року, де він висовує утопічну ідею, за яких умов, передумов, політичних, правових, можемо досягти об'єднання на рівні федерації європейських країн. І це було в розгал французької революції, ще не наполеоновських, а вільних. І він там обґрунтовує, за яких засад, з урахуванням недосконалості самої людини, схильності її до хиб, до зла, ми можемо підійти до створення такої конфедерації чи федерації, там у нього і так, власне кажучи. І завдання яке? Лише коли Європа об'єднається на правових засадах, не на моральних. На моральних засадах неможливо об'єднатися. Тому що мораль – це ж суб'єктивні схильності, моральні, ми можемо лише за умов, що будуть відповідні санкції. І лише за цих умов об'єднання Європи ми досягнемо те, про що він мріяв – вічного миру. От за яких умов можливий вічний мир? Об'єднана Європа може, якщо вона об'єднається на правових, міжнародно-правових засадах, вона може досягти колись
вічного миру. Звичайно, це треба розуміти в кантівському сенсі, не як те, що може втілитись тут і тепер, а як певний ідеал, певна ідея. Тому і найголовніший висновок, що досить органічно випливає з моїх студій, це кантівська філософія, я вельми свою сучасною. І, власне кажучи, от те, що ми не можемо, Кант показує, що це неможливо створити таку єдину синтетичну теорію людини, чи то філософську, чи то природничу наукову. Власне кажучи, людина за Кантом все ще залишається для себе річчю в собі, тобто таємницею. Тому він лише шукає шляхи і підступи для того, щоб, можливо, колись хтось зміг відповісти на питання, що є людина. Дякую за увагу.